Пропагандистка Маргарита Симоньян бідкається, що на неї начебто готують замах. У прямому ефірі телеканалу «Росія-1» вона розмірковувала, чому взагалі таке може статися. Так і на тебе, Володя, так і на мене, як тобі, к сожалению, прекрасно відомо, вже було кілька підготовлених покушень, і вони готуються ще. І що вони цим самим роблять? Вони нас розчеловечують. Одне діло – вбити журналістку, жінку, многодітну мать. Ну, як-то не симпатично. Многі можуть показати, що не симпатично. Общественне мнение може навіть там як-то так вот взглянути на це хмуро. А если убить человека, который призывал к массовому убийству детей, каких бы то ни было, украинских, каких угодно, человека, который каким-то образом, сидя у себя в офисе или сидя у себя дома, умудряется осуществлять параллельно третьей рукой геноцид, то это выглядит по-другому. Это же выглядит в глазах их вырусного общественного мнения как расплата. Поэтому это как бы можно. Як бачимо, Симоньян вкотре не стала приховувати, що закликала до вбивства українських дітей. До слова, напередодні СБУ повідомила про нову підозру російській медійниці за 4 статтями. А саме геноцид, посягання на територіальну цілісність і недоторканність України, пропаганда війни, виправдовування чи визнання правомірної російської агресії. У повідомленні СБУ йдеться, що серед нових задокументованих злочинів фігурантки є публічні заклики до масового вбивства українських дітей у грудні 2023 року. Крім цього, російська пропагандистка неодноразово агітувала за продовження ракетно-бомбових ударів по цивільній інфраструктурі України. Оскільки зловмисниця переховується від правосуддя на території РФ, тривають комплексні заходи для її притягнення до відповідальності.